8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики знову б'ють з артилерії. Тричі відкривали вогонь із важкого озброєння 152-го калібру в районі Новозванівки на Луганщині. На більшості ділянок лінії розмежування обстріли з важких мінометів. За добу окупанти випустили понад сотню мін. Зафіксовано 15 обстрілів. Минулої доби двоє українських захисників загинули і двоє зазнали поранень внаслідок бойових дій. Загиблі – це кулеметниця Яна Червона та боєць Олександр Милютін. Ворожа міна 120 калібру розірвалася у бліндажі на позиціях 54-ї бригади. У Яни залишилося двоє малих дітей. Вогнем у відповідь армійці знищили трьох найманців, вісьмох поранили. Після півночі ворог ще не стріляв. Петро Порошенко звернувся до уряду з проханням організувати перевірку на поліграфі всього керівного складу «Укроборонпрому», зокрема тих, хто відповідає за фінансову діяльність. Результати президент попросив надати правоохоронцям. Перевірити діяльність «Укроборонпрому» також має Рахункова палата із залученням громадських організацій. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу Державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит. І прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу. І керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність. Гарантувати безпечний прохід українських суден Керченською протокою та розширити масштаби повітряної розвідки в Чорноморському регіоні мають намір у НАТО. Про це напередодні на брифінгу у Вашингтоні заявила постійна представниця США при Альянсі Кей Бейлі Гатчинсон. Вона підтвердила, що вже ж сьогодні під час дводенної наради голови зовнішньополітичних відомств НАТО схвалять відповідний пакет заходів. На думку Гатчинсон, необхідно докласти зусиль, щоб країни Чорноморського регіону були вільними від російського втручання. Йдеться про пакет заходів, який зміцнює розвідку, повітряну розвідку, а також передбачає спорядження більшого числа кораблів країн НАТО в Чорне море, щоб гарантувати безпечний прохід українських суден через Керченську протоку та Азовське море. Це дуже важливо також для Болгарії та загалом усіх держав Чорноморського регіону. Ми маємо бути упевнені, що ці води та країни у регіоні є вільними від російського втручання. Росія розміщує оборонне озброєння у Криму, а Крим – це частина України. ЦВК опрацювала 99,88% електронних протоколів на виборах президента. Згідно з результатами, на першому місці залишається шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,23% голосів. Президент Петро Порошенко на другому місці. За нього свої голоси віддали 15,95%. На третьому – лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,39%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів президента України, до якого виходять Володимир Зеленський та Петро Порошенко, має відбутися 21 квітня. Українці закликають кандидатів у президенти, які вийшли у другий тур, провести публічні дебати. Заклик поширили у соцмережах. На додачу на сайті Верховної Ради зареєстровано електронну петицію про обов'язковість дебатів перед кожним туром виборів. Наразі її підтримали майже 2000 людей з 25 тисяч необхідних. Нагадаю, від дебатів перед першим туром кандидати відмовилися. На Рівненщині після щеплення померла 6-місячна дівчинка. Їй вкололи одразу дві сироватки, а за 2 години дитина почала задихатися. Медики швидкої лише констатували смерть. Чому так сталося, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Шапочка пахне нею, бодічок пахне, я її ще його вдівала. 17-річна Анастасія з Костополя досі не може повірити у те, що її донечки більше немає. Мама каже, дитя ніколи не хворіло. У мене в дитини ніколи не було ні насморку, ніколи було ні соплів, ні температури. У мене дитина навіть зуби переносила, і то спокійно. Без поноза, діти якось варакузять, а вона спокійна була. Трагедія сталася у селі Лісопіль, де мама з Фаїнкою гостювали у бабусі. Те, що маличі стало зле, першою помітила тітка. Вона почала зразу синіти, і губки зразу посиніли, і горлочки було набрякше. Визвали скору, ми в 16:14, в 16:40 геть приїхала тільки швидка. Вже викликали, підняли її тільки за ручку, за пальчики, підняли пальчики.
кинули. Каже, визивайте поліцію, вже ми нічим не поможемо їм. Рідні у смерті дитини звинувачують медиків, адже за 2 години до трагедії дівчинці зробили одразу 2 щеплення – від гепатиту та поліомієліту. Вакцинували ось у цій амбулаторії в Костополі. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова. Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. А можна 2 щеплення? Можна. Можна 4 в день робити. Медики переконують, вакцина безпечна, зберігається, як того вимагає інструкція, у холодильнику. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10 дозний, ми щепили 6 дітей з 1 флакона. В жодної дитини не було реакції. Гепатит іде 1 дозний, і тому гепатитом ця серія іде в нас з жовтня місяця. Ми щепили багато дітей, ні в кого реакції не було. Чи є вина медиків у смерті дівчинки, обласні чиновники сказати поки не можуть. Порушень з боку медичного персоналу наразі ми не виявили, причому ми не можемо прослідкувати причинно-наслідковий зв'язок між настанням смерті і проведенням вакцинації дитини. Додали заключення. Удушення, від алергії удушення. Зі смертю Фаїнки рідні змиритися не можуть. Бабуся запевняє, вимагатиме покарання для тих, хто звів дитину зі світу. У поліції розпочали розслідування і чекають на результати комплексної судмедекспертизи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. У передмісті американського Г'юстона, штат Техас, горить хімічний завод. Вогонь уже забрав життя однієї людини, ще 2 ушпиталили з тяжкими опіками. Над територією підприємства здіймається стовп чорного диму. На дороги довкола нього перекриті. Людей, які проживають в радіусі 1 милі, закликають сховатися у притулках. На гасіння пожежі спорядили кілька бригад вогнеборців, та локалізувати її наразі не вдалося. За попередніми даними, причиною займання став вибух резервуара із ізобутиленом. Цю речовину використовують для виготовлення авіаційного пального. Погана пам'ять. Президент США Дональд Трамп збрехав про походження свого батька. В ефірі одного з телеканалів сказав, зокрема, що Фред Трамп нібито народився в Німеччині. Хоча насправді в Нью-Йорку. У Німеччині народився дід американського лідера Фрідріх. Таке вже відбувається не вперше. Цю дивну тактику Дональд Трамп зазвичай використовує, коли критикує Німеччину. І цей раз не став винятком. Очільник Білого Дому саме казав про недостатні внески Берліна для НАТО. Я дуже поважаю Ангелу Меркель, поважаю Німеччину. Мій батько німець, тобто був німцем. Він народився у чудовій місцині в Німеччині. Тож я дуже тепло ставлюся до цієї країни. Але все-таки вони не платять те, що мали би платити. Платять менше 1%, хоча мали би 2. Пухнаста селебриті берлінського зоопарку отримали ім'я. 4-місячний білий ведмежа назвали Гертою на честь місцевого футбольного клубу, який буде спонсором дитинчати. Із цієї нагоди у звіринці влаштували свято. Маленька Герта розважала гостей іграми з м'ячем і купанням у ставку поруч зі своєю мамою Тонею. Маля народилася на початку грудня. Доглядачі відзначають, дівчинка добре розвивається і швидко набирає вагу. Нелегко підібрати прийнятне ім'я для полярного ведмедя. Як і в звичайних батьків, у нас були свої побажання. Однак ім'я має асоціюватись з кимось відомим, з надією, що воно сприятиме хорошому майбутньому дитинчати. Ну і надія на порятунок виду. Самець рідкісної болівійської водяної жаби нарешті знайшов подругу. Доглядачі звіринцю схрестили пальці, адже Ромео – один з останніх відомих самців такого виду. Чекав на свою Джульєту 10 років. У нього навіть був власний профіль на сайті знайомств. Подружку йому знайшли під час експедиції в болівійських туманних лісах. Пара вже місяць разом. І самець на радість зоологам нарешті накинув на обраницю око. Складно сказати, що може бути. Ми надто мало знаємо про репродукцію цього виду. Днями і навіть тижнями може нічого не відбуватися, а потім раптом швидко це станеться. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.